взял лопату и пішов. Ступчики, ступчики копать, те-те-те. З картами работав? Ні разу, ні з чим. Взагалі, абсолютно. Ні карти, нічого не знаю. Які обращення, вооружение і воєнної техніки? Абсолютно, ну, кроме машини. Це КамАЗи, КРАЗ, все. Що, ти з автомата ні разу не стріляв? Я і присягу, блин, у нас рота була командна пункт, у нас автомобіль оружейки не було. У нас був тільки автобат, все. І не, автомат ти не отримав, так? Да? Там не отримав. З якими групами ви йдете? Поскільки там, чоловік, чи поскільки автомобілів в одній групі йде? Там у нас йшло і 8, і 9 машин. В Львові. А десь поскільки? А тут у нас одно, ми тут не на машинах, ми тут на лопатах. Структуру свого підрозділення знаєш? Ні. Знаю, що це один командир роти у нас і все, і старшина, це Серега, і все, більше не знаю, нікого. Ти ж проходив срочну службу? Ну да. Коли у вас проходила бойова підготовка, вам все одно розказували, з чого состоїть хоча б бойова рота? Нам нічого там не додав. Нам воно, машини круті, і мозги не їбі, і все, нам це наша задача була. Ну, перед тим, як ви вернулися сюди. Нічого, потім все. Що-нибудь говорили, ні? Нас зібрали тут на полігоні. Там давно тут по 2-3 рожка вистрілили. Ну конкретно не було такого, щоб нас зібрали там і розказували. Ось ваш враг, оце, це. Такого не було. А що було? Просто сказали, їдете, воювати. Брату будеш дзвонити? Батя знаходиться. Батя, що ти скажеш, батя? Щоб брат твій уїжджав оттуда, продовжив рот ваш, на всякий случай. Командира, я свого командира разів 3 бачив, може 4. А як ви президента Росії називаєте? Ну, от в своєму колективі там. Ну, каже, Путін Фігу. Говорили, да? Ну, це так, типа, кричалка якась там. А, фанат. Ну, пише, то у вас приветствуется, да? Фанати там якісь придумали, бо не націоналісти. А сам ти кричав це? Ні. Ви чого-нибудь відрізали? Та ні. Ну, издеваются на того? Нет. Мы варвары? Нет. А что тогда воевать-то пошел? Вам просто промыли, сука, мозги. Понимаешь? Что там, милиция вас так вербует вооруженной силой или что? Им да, какая выгода от того, что ты служить пошел? Да, и была выгода, то, что она знала ситуацию мою в семье. И знала, что с мамою. И то она так и сказала. Это что... знакомая какая-то, да? Что? Ну, она у меня как раз... На суді була. І ти до приговору суда пішов устроївся на службу чи? Или ні. Після приговору? Після суда вже. Через який воєнкомат ти устроївся? Тростянецький. Коли це було? Да, зимою. Якраз тоді поїхав на учебку. Номер обслуживання чого? Какого розчету? Помощник. Помощник кого? Там просто було написано номер обслуги. Ну, какого вооружения, хорошо? Ти гранатометчика, пулеметчика. Я даже не знаю, як ним пользоваться. Я чув тільки, що з позиції, якщо тікали, то свої ж стріляли. Ваші ролики там всякі ці блогери знімають, які їздять по постам, роздають вам сигарети, гуманітарку. Все, так, так людей це все просто... ваше. Просто мать показуха. Я вам не привозили ні разу. Не, ну, гуманітарка, а то, що привезе, і то там таке шампуні, мило, це гуманітарка. Начальство не дуже, не все докладує. Між собою там, да, вони, этот, а нам просто сказали не збиратися про позиції, про те, що ми там захватили або віддали. Такого нічого не розказував. Узнавали просто те, що є, що там, може, в телеграмі десь в групі напише, там, що взяли і освободили, я не знаю. Його з президента, що ти знаєш, ні? Mm-hmm. Що про війну балакали? Ну, що ситуація погана в країні, що люди гибнуть. Зачем вам це треба?